Стан середньої важкості, доставлений лікарями швидкої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги. У хлопчика поєднана травма, забої лоба, обох колінних суглобів, правого гомілкостопного суглобу, підозра на перелом зовнішньої кісточки правої гомілки, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. У дівчинки забої голови, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і забої лівого плеча. Внутрішньої кровотечі чи розриву внутрішніх органів немає. Ну, далі зараз вони знаходяться в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Там проводиться дообстеження, рентгенологічного ми чекаємо вже заключення, і тоді далі будемо бачити, що їм вже як надавати допомогу.